Населені пункти більше 10 тисяч населення стануть містами. Від 5 до 10 це будуть селища, решта будуть село. У нас сьогодні ми подивились по області 19 СМТ, селищ, міст змінять свою назву. Із них 8 СМТ змінять назву на село. Наприклад, місто Дубровиця і місто Корець стануть селищем. Ми прив'язуємося до критерія по кількості населення. Аналізували, є дійсно селище, де кількість населення на період 1 січня 2022 року по опису було, наприклад, 9600. Але ми розуміємо, що у нас за період військового стану з'явилось 55 тисяч переміщених осіб, вони десь знаходяться. І тому, я думаю, деякі цифри будуть підтягнуті. Ніяка дія закону, тим більше військовий час, не повинна впливати на якісь додаткові незручності для нашого населення. Тому я думаю, що населення не буде десь мати незручності по питанню документів, по питанню реєстрацій і всіх речей, пов'язаних з перебуванням і життям в Рівненській області.